Час новин на телеканалі «Віта». Мої вітання усім глядачам. Середа відзначилась такими подіями. І знову ховаємо героя. Хто пожертвував 50 тисяч доларів військовому шпиталю? Мерзнути чи не мерзнути вінницьким школярам? У Вінниці прощались із земляком, підполковником прикордонної служби Євгеном Пікусом. Загинув військовий 25 серпня, діставши поранення в голову. Провести в останню путь героя прийшли сотні вінничан, друзі, рідні та побратими. Біля будинку офіцерів спущено державний прапор. Вінниця знову оплакує свого героя. Позавчора у зоні АТО загинув підполковник Державної прикордонної служби України Євген Пікус. Вересня підполковнику Пікусу мало б виповнитися 35. Він закінчив Хмельницьку академію прикордонних військ, службу проходив у Харківській області, був керівником відділу прикордонної служби, останні півтора місяці перебував у зоні АТО. 25 серпня під час бойового зіткнення з групою диверсантів, диверсійно-розвідувальною групою з території Росії, яка була заброшена, при наданні допомоги прикордонному наряду, який попав в засідку, трагічно загинув від кулі диверсанта. Куля влучила у голову прикордонника. Євген Пікус загинув одразу ж, діставши смертельного поранення. Каска була, вона розрахована на більшу відстань захисту, а відстань була 30-50 метрів. Скоріше всього, це був снайпер. Куля 7,62, ця каска, вона з такої відстані не захищає. За 4 дні до смерті президент України нагородив підполковника медаллю за військову службу Україні. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності України та вірність військовій присязі. Завжди був цілеустремлений і жорсткий, як камінь стержень. Більше не можу. Гинуть цвіт України, самі кращі ребята. Зупинити це все, до якого часу будуть вмирати наші діти. Разом із вінничанином загинуло іще 3 його бойових побратимів. За інформацією РНБО, українські прикордонники зупиняли диверсійно-розвідувальну групу, яка перетнула кордон з території Росії на ділянці Красна-Талівка, що в Луганській області. Бій тривав 2,5 години. Диверсантів підтримували вогнем з Російської Федерації з мінометів, 2 БТРів та 2 БМП. Крім того, українських прикордонників обстріляли некерованими реактивними снарядами 2 бойових вертольоти Збройних сил Росії Мі-24. 2 сучасні рентгенапарати за майже 50 тисяч доларів подарували вінницькі підприємці військово-медичному центру. Гроші на них збирали тиждень. Ще 2 знадобилися, аби купити та привезти техніку із Німеччини. Один з апаратів вже рятує життя поранених бійців тут, у Вінниці. Інший невдовзі відправлять в зону АТО – до мобільного військового центру. Наша Ірина Дідух продовжує тему. Рентген-апарат Вінницькому військово-медичному центру подарували підприємці міста. Вони дізналися, що саме таке обладнання вкрай необхідне для проведення операцій пораненим бійцям АТО. Згуртувавшись, бізнесмени зібрали суму майже 50 тисяч доларів. Нам треба було зібрати одну суму. Ми пішли збиратися, зібрали в 2 рази більше. Насправді привезли 2 апарати. Тільки один вже працюючий, один ми ремонтуємо. За 2 неділі ми думаємо, що поставимо і другий апарат. На 3. От. Зараз збираємо гроші ще на УЗІ апарат переносний в зону АТО. Подаровані рентген-апарати закупили в Німеччині. Вони хоч і не нові, але сучасні, кажуть самі медики. Чудо техніки показує уламки кісток та чужорідні тіла у 3D-зображенні. Від них менше опромінення та й обстеження пацієнтів проходить за лічені хвилини. На сьогоднішній день превалює травма множення осколків і поранення, які потребують їхнього видалення цих осколків. Даний апарат дозволяє скоротити термін операції і покращити якість самого результату операції. До цього в центрі користувались старим рентгеном, який вже давно своє віджив. Використання його більше 12 років використовували безпосередньо тут в клініках. І роздільна здатність рентгенівська, і сама матриця вже зношена крайньо. І зазначений апарат нам дозволяє виходити з положення.
Підприємці зізнаються, гроші на медичне обладнання передавали також українці, які живуть за кордоном. Та й самі меценати – не всі вихідці з України. Проте осторонь залишатись не можуть. Живу на Україні, значить, треба допомагати. Земля мене кормить, значить, треба допомагати. Оскільки ми тут живемо, ми не можемо залишатися байдужими до того, що коїться в цій країні. Медики військового центру зізнаються, для ефективної роботи їм вкрай необхідний апарат МРТ. З наявних двох один вже готують на списання, інший потребує дорогого ремонту. На цей час поранення, які до нас прибувають, ми вимушені машини возити по клініках міста, просити допомогу цивільних колег. Інколи це декілька хворих на день. Для нас це обтяжливо, для хворих це вкрай незручно. Підприємці пообіцяли по можливості і далі допомагатимуть військово-медичному центру. Що ж до подарованих рентген-апаратів, то один з них невдовзі відправлять до мобільного госпіталю в зону АТО. Ірина Дідух, Євген Кришталь, новини, телеканал «Віта». До старту навчального року лічені дні. Але готуючись цьогоріч до 1 вересня, школи міста не могли не врахувати одну із топ-тем року – грядущий опалювальний сезон. Він, як відомо, обіцяє бути нелегким. Газові вентилі Росії перекриті уже який місяць. І шансів на те, що до зими питання вирішиться, невеликі. Тож навчальні заклади як можуть утеплюють. Чи будуть мерзнути наші діти у школах цієї зими, знає Вадим Потатуєв. 25-та школа до зими готова. У ній позамінювали вікна майже на 1,5 мільйона. Все завдяки виграному гранту. Міжнародна організація ЮНЕП виділила гроші задля енергозбереження. І тепер завдяки новим вікнам школа економитиме на опаленні. Ми плануємо, звичайно, на 50% зекономити, тому що вікна дуже якісні, з теплоенергозберігаючим покриттям, три скла, пластик п'ятикамерний, тому розраховуємо на економію суттєво. Питання економії цьогоріч стоїть особливо гостро, але шкіл, садочків та лікарень воно не торкнеться, запевняють у мерії. Основний тягар ляже на житловий комплекс. Те, що стосується дитячих закладів, медичних закладів, ми будемо створювати найкомфортніші умови. Те, що стосується норми, те, що стосується санепідемстанції, це все буде виконано згідно норми. Загалом до прийому дітей всі школи готові. Цьогоріч на їхній капремонт з міської казни виділили 2,5 мільйони гривень. Майже всі гроші вже освоєні. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Ну, ми продовжуємо наш випуск. Далі розкриваємо такі теми. Раз, два, три. До садочку підеш ти. Атошникам – землю. Купи картину «Допоможи армії». З початку серпня батьки дітей, які стоять у електронній черзі до дитячих садків, почали отримувати повідомлення про зміну статусу. Це означає, що за 30 календарних днів їм необхідно подати керівнику дошкільного навчального закладу необхідні документи для зарахування малюка. Цьогоріч планують прилаштувати майже 4 тисячі дітей. Однак черга все одно залишиться. За попередніми прогнозами, місць не вистачить майже 600 дітлахам. У місті поширилася інформація все через те, що першочергово в садочки влаштовують дітей біженців. Так це чи ні, з'ясовував наш Вадим Потатуєв. Більше півтора року маленька Евеліна стоїть у черзі до дитсадочку. Її батько Олександр розповідає, електронну реєстрацію зробив, щойно дівчинці виповнилось 2. Розрахував все чітко. Черга підійде за рік і дружина зможе вийти на роботу. Та в садочку сказали чекати. Сьогодні поза чергою приймають дітей біженців. Ми цього року повинні вже були 100% влаштуватися, або нам якісь допоміжні дитячі садочок повинні були дати, але, на жаль, ми сьомі на черзі, поки що результату немає. Але ми живемо надією, що нам вдасться влаштувати нашу дитину дитячий садочок. У департаменті освіти підтверджують, дошкільнятам, які мають статус біженців, місця надають позачергово. Так вирішили в міськраді. Та на загальну картину із чергою це аж ніяк не впливає. Ми зараховуємо 4 тисячі дітей, а кількість біженців – 32, як я вам сказав. Це дуже маленька частинка в відсотковому відношенні відносно тих кількості дітей, яка йде в дошкільний навчальний заклад. При реєстрації працівники департаменту радять батькам співставляти, якими вони будуть у черзі і скільки дітей може прийняти садочок. Якщо ми зареєструвалися, наприклад, 47, а беруть тільки 40 дітей, відповідним чином ми попасти в нього не зможемо.
А якщо, наприклад, ми дивимося інший садочок, що в нього, наприклад, беруть 40 дітей і там всього 35 дітей зареєстровано, значить потрібно реєструватися в той садочок, в якому є можливість зарахування на той рік, на який ми з вами розраховуємо. За попередніми даними, цьогоріч черга до садочків складе близько 600 дітей. Зменшити цю цифру зможе відкриття 3 нових груп та ДНЗ на вулиці Малиновського. Зараз там проводять капремонт, що має завершитись до кінця року. Вадим Полотуй, Вадим Інджиєвський, телеканал «Віта». І до новин столичних. Аваков, Яценюк, Турчинов, Парубій та ще із десяток членів опозиції вийшли із політради Батьківщини. Однопартійці зізнаються, це не стало для них новиною. Мовляв, про такі наміри колеги неодноразово говорили на зборах. Попри все, політрада висловилась за те, що після парламентських виборів таки підтримає Яценюка як кандидата на посаду прем'єра. Це значить, що кожен політик набрав свою вагу. Свою вагу. І цю вагу треба, як кажуть, потім матеріалізувати на виборах. Ми нічого в цьому дивного не бачимо. Нічого. Тому демократичні сили підуть різними колонами, але це демократичні сили. Те, що кожен пішов своїм проєктом, не означає, що ми стаємо ворогами. Тим часом першого зама вінницького губернатора на вихід. Анатолій Олійник звільнив свого заступника Олександра В'юника. Розпорядження підписав сьогодні. Інформація викладена на сайті Вінницької облдержадміністрації. Причини звільнення посадовця поки що не повідомляють. Нагадаємо, 49-річний Олександр В'юник був призначений на посаду 30 квітня цього року. 1400 гектарів землі знайшли в області, аби надати використання нашим землякам, учасникам АТО. Вільна земля є у всіх районах, як у межах населених пунктів, так і поза ними. Під садівництво кожен бажаючий учасник антитерористичної операції, згідно закону, отримає від 6 до 12 соток. Під особисте селянське господарство – до 2 гектарів, в залежності від наявності земельної площі та кількості бажаючих. Губернатор Анатолій Олійник оглянув вільні землі в районі вінницьких хуторів та Бухоників. Але остаточного рішення щодо передачі їх учасникам АТО наразі ще немає. Безпосередньо під Вінницею 35, 28 і 23, це 86 гектарів, виділяється для учасників АТО земельні ділянки. Вінницькі художники продають свої картини за півціни, аби допомогти армії. Організували виставку у музеї Коцюбинського, а ще придбати витвори мистецтва можна через інтернет. За декілька тижнів зібрали більше 13 тисяч гривень. Вони підуть на придбання захисної амуніції для військових. Обирала собі картину і наша Лариса Бондар. Картини у підтримку українським військовим. Вінницькі художники знайшли оригінальний спосіб допомогти армійцям. Задешево продають свої роботи, а гроші витрачають на амуніцію для вояків. На полочках гроші у художників не лежать, тому що все вкладається в краски, холсти, в якісь проекти. І тому взяти свободні гроші і віддати на те, щоб комусь спасти життя, дуже трудно, їх просто немає. Ірина Кравченко – одна з учасників акції. За 2 тижні вже продала 4 свої картини. Ще стільки ж разом із творами інших митців виставлені у музеї імені Коцюбинського. І в соцмережі на сторінці організатора акції Олени Жучинської. Загалом більше 50 штук. Ціна від 150 до 7 тисяч гривень. Ціни назначають самі художники. Вони ставлять, звісно, набагато меншу ціну, ніж ту, за яку вони можуть продати свою роботу, для того, щоб ми максимально більше робот продали і вилучили максимально більше коштів. Від початку акції художникам вдалося зібрати 13 тисяч гривень. Частину коштів вже витратили. Купили 2 кевларові каски та 2 комплекти захисту. Їх передадуть бійцям Вінницького 9-го батальйону. Допомогти армійцям зголосилося чимало відомих вінницьких художників. Тут дуже багато класних художників, талантливих, членів Союзу художників, маститих. Метрах. Тут і Грінюк є, бувший наш глава спілки, і Жилінскайте, вона у нас заслужений художник України, і от Казюк теж виставив свої роботи.
А поряд із картинами іменитих авторів – дитячі малюнки. Дитяча робота, вона зовсім інша, на відміну від дорослої, саме цією енергетикою, яка закладена в своїй роботі. Вони частіше дивляться на цей світ. І оце тепло дитяче, оця радість передається в роботі. Софія Шаталюк – одна з учасниць акції. Розлучатися зі своїм малюнком їй зовсім не шкода. Головне для 8-річної дівчинки, аби солдати повернулися здоровими та закінчилася війна. Саме тому і малювала берегиню україночку. Щоб власнику цієї картини було ясно, щоб висіла в його кімнаті ця картина і приносила хороші сни про захист України. До майстрів пензля приєдналися і інші творчі люди, а ще спортсмени виставили на продаж футболку олімпійської чемпіонки Наталі Добринської. Ціна цього лоту – 200 гривень. Лариса Бондар, Євген Кришталь, новини, телеканал «Віта». Отож, коли бажаєте допомогти армії, приєднатися до акції. З новинами у мене на день сьогоднішній все. Подробиці шукайте на нашому сайті. Ну і, звичайно, пам'ятайте. Віта, живий телеканал нашого міста. Щодня о 19-й по будні говоримо лише про актуальне. Миру вам, вашим родинам і нашій землі. Далі кілька слів про погоду на день завтрашній. Завтра у Вінниці та області синоптики прогнозують хмарну погоду. Дощ, місцями гроза і шквали. Вітер західний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви до 15-20. Вночі термометри покажуть 12-14 тепла, в день плюс 17, плюс 18.